Бостон. Рублев Виктор 240. Рублев Виктор 240. На жаль, 2 до 2 было заховано. 250-я экономия. Рублю, Виктор, давайте підтримаємо спортсмена. Попередньо спробували, на жаль, було не вдало. Рублев Виктор 240. Рублев Виктор 240. Вот. На жаль, технічна помилка не зараховано. 245 для старшого Сергія. 240. Рублев Виктор 240. Рублев Виктор 240. Держи жестко. Суесіка, вітаємо Віктора, реабілітувався, закінчили з результатом 240 кілограмів. Рублев Виктор 170, Рублев Виктор 170. Дуже 2 до 1, вагу зараховано. Вітаємо, Віктор. Противість 80. Рублев Виктор 180. Рублев Виктор 180. На жаль, через технічну помилку вагу не за. Була церква 180 кілограмів. Давайте підтримаємо. Людина з моєю душею. Рублев Віктор. Рублев Віктор 180. Рублев Віктор 180. Thank you.
Друзі, вітаємо Віктора, поборовся, закінчили з результатом 180 кг. Рубльов Віктор 240. Рубльов Віктор 240. Вітаємо Віктора, є в активі 240. Рубльов Віктор 255. Рубльов Віктор 255. На жаль, не піддається вам. А вийка? Тим не менше є ще одна спроба. 270. Я випадаю. Рубльов Віктор 255. Рубльов Віктор 255. На жаль, не піддається вага, закінчив із результатом 240 кілограмів.